1 квітня відбудеться пробне незалежне оцінювання з української мови та літератури, 8-го з усіх інших предметів. Послуга платна, але вона дає майбутнім абітурієнтам можливість не лише перевірити свої знання, а й психологічно налаштуватися на участь уже справжньому ЗНО. Тим більше, цього року разом з ним складається і державна підсумкова атестація. Але це, з одного боку, полегшує випускникам життя, не треба екзаменуватися двічі. Та з іншого, частина учнів, кажуть педагоги, психологічно не готова до іспитів у незнайомій обстановці з незнайомими вчителями. На сьогодні в області на пробне тестування зареєструвалося понад 3600 осіб. Це набагато більше, ніж минулого року. Всього ЗНО складатимуть 6200 учасників. Ми завершили реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання. 17 березня був останнім днем за поштовим штемпелем, коли можна було нам відправити документи для первинної реєстрації на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Але до 31 березня можна тим, хто подав вчасно документи, але з якихось причин їм було відмовлено, або у них виникла потреба, можна внести зміни. Кожен має право пройти тести не більше як з 4 предметів. Українська мова – обов'язкова, а серед дисциплін за вибором – найпопулярніша історія України. Її складатимуть 78% абітурієнтів. У Чернігівській школі номер 20 цього року 56 випускників. Більшість також обрала історію. Це 41 учень. Математики у нас 20 учнів, тому що в цьому році можна було вибирати і математику, і історію. Але один цей предмет повинен бути обов'язково. Багато дітей, 26, вибрало англійську мову. Десь чоловік 13 вибрало географію, 13 теж десь 10-13 біологію і 4 чоловіки хімію. Кількість дітей, які хочуть складати географію, збільшилась, а от англійська мова стабільно популярна. Я цікавлюся іноземними мовами, хочу надалі їх вивчати, тому англійська мова є для мене профільною, а історію вибрала, бо цей предмет мені легше здати, ніж математику. Англійська, тому що це міжнародна мова, і в сучасному світі без неї ніяк не можна. Історія України, тому що без історії України також не можна. Це історія нашого народу, її потрібно вивчати, потрібно знати, аби не повторювати помилок минулого. У 20-й школі Чернігова є своя система підготовки до ЗНО. Розказувати про процедуру проходження тестів та ознайомлювати з їх зразками випускників починають ще з початку року. Готуються учні й самі. Звісно, це репетитори, також сама вивчаю деякі матеріали, дуже великий обсяг проходження тестів, просто неймовірна кількість. Вивчення матеріалу, повторення матеріалу. Репетиторами займаюся, сама займаюся, в школі нас також підготовлюють, там якісь тести дають. Змінилися формати контрольних робіт з історії, тобто це вже тести, так само відповідність, послідовність. Вчителі також переймаються, хоча для школи потрібне тільки ДПА, але вони також зацікавлені в тому, аби ми проявили свої знання. До тестів з української мови особлива увага. Школа співпрацює з Малою академією наук, тому діти, які хочуть більше дізнатися про мову і краще підготуватися, відвідують гурток «Юний філолог-дослідник». Ще хочуть діти такі, які батьки, на жаль, не спроможні платити гроші за репетиторів, і тому кожного тижня по два рази вони займаються. Також у нашій школі є факультативи, і тому діти мають можливість повторювати той матеріал, який буде на ЗНО. Ще одна цьогорічна зміна – зменшення кількості пунктів тестування. Будуть створені округи, у кожному з яких має бути зареєстровано не менше 450 осіб. І якщо у нас, скажімо так, попередні роки 20 було центрів цих округів, то на 17-й рік на предмети у нас може бути 8-9 таких округів. Тобто у дні проведення зовнішнього незалежного оцінювання у нас буде все-таки досить таки велика міграція учасників зовнішнього незалежного оцінювання по території області. Зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться 23 травня, а 23 червня уже будуть відомі всі результати його основної сесії.